І я маю надзвичайну приємність представити дуже цікаву людину, як нашого гостьового, як нашу гостьову лекторку в світі фінансів в Україні, в світі стартап-фінансів є багато спеціалістів. Частину з них ви чули, частину з них ви знайомі, але є дуже обмежена кількість людей, яких можна назвати євангелістами фінансів. І от Альона Мисько, яка сьогодні з нами, це людина, яка не просто створює можливості переглянути свій підхід для фінансів, для багатьох топ-менеджерів, корпорацій різного масштабу, як тих, хто на початках, так і тих, що вже проходять великі корпорації, трансформації. Альона – це дійсно людина, яка дивиться на фінанси як на поезію. І фактично, засновуючи таку чудову компанію як Fuel Finance, вона формує нову культуру. І це, власне, ключова причина, чому ми, сидячи за сирниками, говорили про те, що Альона, я дуже хочу, щоб ти поділилася з учасниками Climate Launchpad своєю мудрістю і своєю поезією в фінансах. Альона, чи в записі, чи вживу тебе будуть слухати люди, які займаються дуже різними проектами. Від обслуговування корпоративних кетерінгів, постачанням чистих тарілок замість пластикових, до того, щоб запускати ракети, які не мають тих частин, які будуть випадати десь на землю і не забруднюють її потоками відпрацьованого ракетного палива. Словом, найбільший мотиватор світу фінансів України – Альона Мисько. Прохання, вітайте, слухайте, Альона, зум твій. Дякую. Дякую велике за представлення, таке прям євангеліст. Всіх рада сьогодні чути, бачити. Одразу давайте проговоримо формат, що під час там презентації вона в нас буде складатись з двох частин. Одна буде там теоретично загальна, а друга я покажу на прикладі на практиці на кейсі по фінмоделюванню. Якщо будуть якісь питання, можна під час презентації писати в чат, я буду поступово відповідати, а в кінці можна вже буде просто кожному включити своє відео і в режимі розмови обговорити якісь питання, які там більш суттєві, і в чаті там їх складно було задати. Сьогодні у нас з вами тема, яка називається «No money, no honey», да? Дійсно, без любові до фінансів своєї компанії ти не побудуєш фінансово успішну компанію. І це наша, в принципі, така місія нашої компанії – донести і показати, що загалом фінанси – це круто, це цікаво. Вони, звичайно, трохи пасуть задніх з точки зору всіх інших, напевно, маркетингу, там, операційної роботи і так далі. Але вони дають дуже хороші результати, якщо зануритися і розуміти, в першу чергу власнику бізнесу. Я працюю як фінансовий консультант, і моя компанія Fuel Finance працює як фінансовий директор на аутсорсі. Ми робили проекти, налаштовували фінанси, створювали фінмоделі для багатьох компаній. Це і «Дивне м'ясо» від Тараса, і «Макпо», і Ксенія Шнайдер, і Жильова, і зараз є такі популярні стартапи, там «Рефейс» і «Ракун». Можливо, ви чули, ми теж з ними з усіма працюємо. І у всіх, насправді, проблеми там одного масштабу. І от виконавши там вже більше 100 проєктів за 2,5 роки, я вже точно можу сказати, що ми, в принципі, в команді розуміємо, що фінансові проблеми по управлінню фінансами є в усіх компаніях, єдина проблема – тільки масштаб. У когось він менший, у когось він більший. Але проблеми плюс-мінус всі, у всіх одні і ті ж. І насправді тут ключове питання, яке ми часто собі задаємо, чому, в принципі, власники, да, не займаються фінансами. І тут декілька є критеріїв, чому, да, які міфи ми зазвичай там чуємо. Перша така відмазка – це про те, що на це немає часу. Насправді є час на все, але часу на фінанси у власників чомусь немає. Є міф про те, що там складно і там потрібно думати, заглиблюватись, і в мене не вистачає якихось навиків, кваліфікації і тому подібне. Що це там, я не знаю, ледве не інженерія і фізика. Третій пункт – це те, що страшно дивитись правді в очі. Багатьох власників дійсно є така історія. Це, напевно, як з персональними фінансами, коли ти от в кінці місяця тобі є такий момент, коли трохи страшно подивитися на структуру своїх витрат, куди ти їх витратив, а скільки ти заощадив. Так само, в принципі, ситуація є з бізнесом. Для того, щоб дійсно подивитися на ситуацію, фінанси відкривають там очі, да, на деякі речі, і трошки як холодний душ працюють, але до цього треба теж бути готовим. Не всі готові побачити правду про свій бізнес. У нас були кейси, коли
Ми казали компаніям, що насправді вони збиткові, і тут є декілька етапів. Спочатку там прийняття, потім наступний етап стратегії, що ми з цим робимо, які варіанти, і третій вже шлях там імплементації і зміни. І ще один такий фактор, чому власники не займаються фінансами, є певна адреналінова там залежність у всіх, да, є міфи про те, що підприємець завжди кудись біжить, щось робить, стартапери щось придумують, виступають, налаштовують, роблять винаходи, але при цьому якби немає історії, культури того, що да, нам показують про те, як підприємець сидить і рахує там свої фінанси, робить фінансові моделі, планує і так далі. І, звичайно, є міф про те, що це щось страшне, туди складно дивитися, складно розібратися, це має бути хтось, хто зі спеціальною освітою, і я ніколи в житті там з базовими речами не розберусь. Насправді, я сьогодні спробую розвіяти всі ці міфи і показати, що фінанси – це взагалі не страшно, і це базові навички, да? Фінанси – це скоріше про спосіб мислення і про управління бізнесом, ніж просто про таблички. Які, в принципі, я завжди починаю всі лекції з теми того, які бувають факапи, да, коли ти не займаєшся фінансами. І вони насправді у всіх однакові. Тобто, якщо у тебе є хаос в фінансах, то такі тригери і такі факапи, які тебе постійно супроводжують, ну, перший, самий популярний, це такий касовий розрив. Він схожий на реально такого жирного друга, який приходить до тебе там в кінці місяця або на початку, коли у тебе не вистачає грошей для того, щоб заплатити зарплату, заплатити підрядникам, заплатити за оренду або ще якісь витрати. І тут насправді є деякі міфи про те, що якщо в тебе кожен місяць касовий розрив, то проблема лише в касовому розриві. Не знаю чому, але тема касового розриву чомусь стала саме популярною серед підприємців, напевно, ці слова чують найчастіше. Але тут треба, по-перше, прояснити, що касовий розрив – це лише тимчасова відсутність грошей для покриття витрат компанії. Тобто, частіше за все, у нас просто кошти надходять пізніше, ніж ми там планували, а оплачувати витрати доводиться раніше. І це теж може траплятися через неефективне планування руху грошових коштів. Неефективне планування означає, що у нас немає плану на тиждень вперед по надходженнях, по витратах, по залишках. У нас не існує категорії по витратах, тобто які з них стратегічно важливі, які можна там на 1-2 дні відтермінувати, які витрати можна взагалі відмінити. І що тут робити в цьому випадку? По-перше, основний інструмент – це платіжний календар, тобто ми його плануємо там на тиждень, на місяць вперед всі гроші надходження і витрати, і завжди порівнюємо план-факт, тобто коли ми спланували, що по факту у нас відбулось і де відбулись ці відхилення. Наступний факап – це нереалістичний прогноз, і ми з вами сьогодні будемо більш детально зупинятися на тому, що таке прогноз і фінансова модель, тому що це такий, можна сказати, перший крок в фінансах, коли ти починаєш бізнес. Тобто є декілька етапів, і от саме перший, коли ти стикаєшся з фінансами, це якраз фінансова модель і складання прогнозу по своєму бізнесу. І тут в цьому прогнозі врахувати різні фактори. То, грубо кажучи, розкласти свою бізнес-модель, тобто що впливає на ваші доходи, що впливає на витрати, ціна, кількість продажів, воронка по маркетингу. Це, наприклад, частина, яка впливає на продажі. Є частина, яка впливає на витрати, там собівартість виробництва однієї продукції, там собівартість доставки, логістика, зарплатний фонд працівників, зростання там кількості витрат на різні технічні сервіси, да, на кшталт там Gmail, програми і так далі, які залежать від кількості людей в команді. І всі ці фактори ми, по суті, маємо собі спрогнозувати для того, щоб скласти хороший прогноз. Але дуже часто власнику бізнесу складно подивитися критично на свій бізнес, і в більшості випадків, якщо власник бізнесу складає один прогноз, то він на нього буде занадто оптимістичним. І прогнози він буде розраховувати максимально просто, без врахування там сезонності бізнесу, без врахування маркетингу, да, і показників, без врахування різних витрат, без врахування потреби в грошах, там вартості кредитних коштів і так далі. Різних нюансів, ми сьогодні про них ще детально поговоримо.
Але що робити з нереалістичним прогнозом, як з ним можна боротись? По-перше, коли ви плануєте бізнес, у нас були кейси, коли приходили компанії на етапі стартапу, у них вже там був майже MVP, по суті, да, продукту, базова версія. І ми починали з ними перераховувати фінансову модель. І ми, коли складали прогноз там на 2-3 роки вперед, виходила ситуація, що грошей там немає. Тобто ти 3-5 років працюєш, а прибутковості там не видно. При цьому вони вже витратили певну суму грошей там на MVP продукту, вже мали запускатись на інший ринок, але при цьому все зупинили, поставили на стоп. Паралельно зробили дуже ґрунтовний аналіз ринку і виявили взагалі, що там є ключовий конкурент на цьому ринку, який може продавати за рахунок об'ємів по дуже низькій ціні, а ми по такій ціні продавати не можемо. Такий самий продукт, хоча він був там інноваційний. І тут з точки зору далі кроків, що ми маємо робити, да, тобто там компанія пішла, ну, не компанія, стартапи ще, да, пішли думати з приводу того, як можна оптимізувати витрати. Вони не знайшли варіанту, як оптимізувати, да, ці витрати по виробництву. В результаті вони просто призупинили цей проєкт. Но це із таких якби кейсів, да, вони призупинили, але вони не втратили гроші в моменті реалізації. І це дуже важливий аспект, чому потрібно робити прогноз на старті і робити його бажано в декількох сценаріях, да, там, хоча б 3 – песимістичний, там, середній, оптимістичний. І тут важливо так само закладати непередбачувані витрати. Тобто в бізнесі загалом, коли ми плануємо, для стартапів є таке правило про 30-40% додаткових витрат, коли ви плануєте. Тобто, наприклад, ми складаємо прогноз до 12 місяців і запланували, що на кожен місяць там плюс-мінус у нас буде $1000 витрат. І для стартапів є правило про те, що ти маєш закласти до цих 1300 або $400 додаткових витрат. Чому так? Тому що багато виникає непередбачуваних ситуацій, десь не придумали якийсь юридичний момент, десь нам хтось надивився додатковий з людей або якісь дослідження і так далі. Непередбачувані витрати завжди виникають в стартапах, і це норма. Друзі, 3 у тих, хто не займається фінансами, це неефективні рішення. Що це означає? В принципі, всі рішення так чи інакше зосереджуються на власнику бізнесу. І тут, насправді, лише у великих компаніях, да, є топ-менеджмент, який приймає ці рішення, а до власника бізнесу вже доходять якісь там відфільтровані. Но при цьому там перший рік, другий, в принципі, перші 5-10 років, в залежності від швидкості розвитку бізнесу, всі рішення все одно концентруються на власнику. І він, насправді, їх може приймати з двох сторін, або фінансово ефективно, або ні. Причому з моїх таких спостережень з клієнтами, з якими ми працювали довго, там уже 2-3 роки, я спостерігаю цікаву тенденцію, що після одного року ведення фінансів і занурення власника в процес, тобто коли він починає розбиратись цифрами, причому не з якимись там заумними формулами, да, а з простою базовою математикою, тобто як генерується $1 доходу в його бізнесі, скільки він витрачає на цей $1, да, наприклад, 60 центів витрачає, долар отримує там в результаті. І які етапи проходить його продукт для того, щоб згенерувати цей прибуток. Відповідно, коли він розуміє таку базову математику і рік занурюється в фінансову частину, якість рішення, яких він приймає, стає набагато вищою. Тобто у нас були ситуації, коли ріс показник прибутковості по компанії, вони заходили з показником мінус 6%, через рік у них вже було плюс 14%. І це насправді не можна сказати, що це робота лише фінансиста. Це насправді робота спільна всієї там команди, фінансиста і з іншої точки зору власника, який зацікавлений в тому, щоб розуміти фінансову складову свого бізнесу. Тому тут насправді про ефективність рішень, можна їх приймати фінансово ефективно тоді, коли ти розумієш фінансову частину свого бізнесу, коли в тебе є дешборд, да, тобто фінальний, грубо кажучи, там листок з основними показниками в бізнесі, які ти контролюєш раз в тиждень, раз в місяць. Там, раз в тиждень ти, наприклад, контролюєш гроші, кількість продажів, і там, грубо кажучи, там туди можна додавати різні операційні показники, кількість виробництва, кількість відвантаженого товару і так далі. Його можна робити взагалі по всій компанії, да, збирати такий один, грубо кажучи, собі зібраний там дешборд з усіма різними показниками, щоб ви могли контролювати цей бізнес там. В ідеалі по фінансах взагалі один раз в місяць виділяти один день для повного аналізу, що у вас там відбувається.
Друг номер 4 – це лжеприбуток. Це насправді проблема всіх бізнесів, оскільки на пострадянському просторі існують такі старі правила з точки зору того, що рахувати прибуток в компанії ми можемо по касовому методу. Тобто, грубо кажучи, гроші прийшли на рахунок, гроші вийшли, те, що залишилось, можемо розподілити як прибуток. Насправді це неправильно, і в звіті про прибуток P&L або Income Statement його ще називають. Тут важливо, що він рахується по методу нарахування все-таки. І що таке метод нарахування? Це, я далі ще розкажу, да, принцип, коли ми визнаємо дохід не тоді, коли ми отримали фізично кошти, а тоді, коли відгрузили товар клієнту або закінчили надавати послугу. Так само відбувається щодо витрат. Витрати тоді, коли ми їх понесли, коли в нас виникло зобов'язання по цій оплаті, а не тоді, коли ми фізично провели гроші. Чому така історія взагалі є? Вона існує для того, щоб прибуток, по-перше, це про ефективність вашої бізнес-моделі. Тобто чисті залишки грошей на рахунку ніколи не покажуть, наскільки ви ефективні або ні. Вони дадуть вам ресурс для фінансування бізнесу, і вони завжди мають бути. Але ефективність бізнес-моделі, чи доходи перекривають витрати, і чи ви можете заробляти, може казати лише income statement або P&L. І, відповідно, дивіденди ми розподіляємо лише з прибутку, а не з того, що залишається там у себе на рахунку. Що ж з цим всім, да, робити і в чому суть? Зараз усім цим розберемось. По-перше, як росте фінансове управління в бізнесі і в чому суть? Коли ми починаємо там на етапі стартапу, да, у нас є базові транзакції в бізнесі. Потім, коли у нас з'являються перші клієнти і перші обороти там по доходах, по витратах, коли ми реєструємо вже там юридичне обличчя, у нас з'являється бухгалтерський облік. На етапі стартапу, да, крім базових транзакцій, тут ведення управлінської звітності, на етапі стартапу у нас так само є фінансова модель. Це просто як окремий інструмент. На етапі, коли в нас такі early growth, да, починається етап зростання, зазвичай у нас з'являється вже фінансова звітність, тобто в моєму там розумінні в перший рік діяльності у всіх компаній все одно так чи інакше з'являється фінансова звітність. Вона просто у когось буде супербазова, да, там менше, але у тих, особливо у кого виробництво, в нас перших днів діяльності вже буде точно включати блок по обліку виробництва, по обліку складу, по собівартості одного юніта, розрахунку P&L, кешфло, тобто гроші і прибуток ми починаємо контролювати. Єдине, що відмінність, що у нас не так багато є цих операцій, да, їх там доволі мало. Коли у нас уже компанія більш зріла, да, там орієнтовно другий-третій рік уже існування, коли ми вже дійшли до того моменту, коли наш продукт плюс-мінус популярний, продажі стають стабільними, у нас з'являється фінансове планування на рік вперед, так би мовити, таке бюджетування, яке ми робимо. Тобто до цього ми жили лише з фінансовою моделлю. Фінансова модель – це такий на 3 роки план, але він може змінюватися від різних факторів. Фінансове планування і бюджетування – це вже більш такі чіткі процеси, коли у нас є люди, які відповідальні за кожну строчку, яка в нас є в вигляді доходів або витрат. Ну і саме високий рівень в фінансах – це вже стратегічне планування, це коли компанія там планує, може планувати собі на 5 років вперед по виходу на нові ринки, запуску нових продуктів і так далі. Що потрібно взагалі знати про фінансову звітність? Про те, що управління, в принципі, компанії без фінансової звітності, воно вам, це як реальне управління із зав'язаними очима. Тобто ти не розумієш, що ефективно, що неефективно. Основна задача фінансів, да, – показати вам і розкрутити всю фінансову звітність. Це не просто 3 звіти, да, які у вас є, там, про прибуток, про гроші там, і баланс. А основна задача фінансової звітності – показати вам, розкрутивши, да, подивившись 3 звіти, зрозуміти, так, у мене проблема є ось тут, ось тут і ось тут. Ця стаття означає, наприклад, що у мене там проблеми з виробництвом, десь виробництво неефективне, якщо собівартість не покривається ціною, значить я маю піти проаналізувати, що відбувається в виробництві. За скільки я купую матеріали, скільки людей там працюють, скільки людей, грубо кажучи, з якою ефективністю вони видають результат там кожного дня. А скільки там, якщо я буду закупати більше, наприклад, матеріалів, чи буде в мене там знижка, або скільки я виробляю, чи можливо я недостатньо виробляю. І так
далі. Тобто це всі питання, грубо кажучи, які вже виникають після того, як ми дивимося на фінансову звітність. Це як інструмент, який нам показує, де в нас є промахи. Але якщо в нас немає реально цієї звітності, ми, звичайно, робимо якісь хибні рішення. Да? Тобто ми, наприклад, думаємо про те, чи запускати новий продукт, чи не запускати. І ми там, грубо кажучи, можемо орієнтуватись на ринок, плюс-мінус на нашу стратегію, але якщо ми не прорахуємо цю ідею, чи буде вона фінансово ефективною, то в більшості випадків, ну, в багатьох, принаймні, у деяких щастило, да, там, а в деяких не щастило, і в результаті заходили там в сильний мінус. Тобто кредити і так був мінус по компанії, да, там, могла бути збитково, і власники іноді про це навіть не знають, а вони запускають додаткові продукти і послуги. З чого почати займатися фінансовою частиною? Перш за все, там, да, подивитись правді в очі, або подивитись правді там фінансову модель свою, тобто або в звітність, або фінмодель, якщо ми на етапі планування, критично розкласти по поличках, які будуть доходи, які будуть витрати, в яких сценаріях. Да, на цьому моменті наступає другий етап зрадіти або поплакати, тому що тут дійсно, і в нас були власники, після того, як ми аналізували і розкручували там всю систему, то у нас деякі підприємці уходили на 3 дні просто в активне думання, що з цим далі робити, тому що там деякі продукти могли бути збиткові, які ми продаємо. І після цього ми там пишемо стратегію, план розвитку компанії, тобто що ми робимо з ситуацією, яка є зараз, як ми з цього далі виходимо. І контролюємо на постійній основі, тобто кожного місяця, план-факт виконання цієї ідеї. Для того, щоб взагалі розуміти навіть етап фінансового моделювання, ми, в принципі, маємо розуміти, які існують формати звітів, форми, да, цих звітів. Загалом є 3 основні звіти, які потрібні власнику. Це баланс, звіт про прибутки і збитки і звіт про рух грошових коштів. Якщо почати з того, з чого ми починаємо, ми завжди починаємо, по суті, з останнього, з грошей. Ми завжди плануємо гроші, або якщо ми складаємо фінансову модель, да, то ми спочатку плануємо звіт про прибутки і збитки, а потім вже рух грошових коштів. Сьогодні покажу різницю між тим і іншим, чому ці 2 пункти важливі. Третій звіт, саме кінцевий, це вже баланс. Якщо говорити про старт проєкту, да, коли ми тільки там на етапі планування всього, ми тільки запускаємо продукт, у нас починаються тільки перші продажі, то от на цьому етапі, коли ми робимо фінмодель, нам важливо зробити прогноз по прибутках і збитках і прогноз по руху грошових коштів. Ці 2 аспекти, з них можна вже розкручувати всі інші показники. Тобто далі у нас тут розкручується період окупності нашого проєкту, прибутковість, яка в нас може виходити, скільки інвестицій потрібно вкласти і в який період часу, як будуть окупатися ці інвестиції, який буде річний показник, є такий, називається він return on investment, тобто дохідність на вкладені інвестиції річна. І оця дохідність на вкладені інвестиції, це все, вся ця інформація, всі ці показники, вони беруться як мінімум з 2 звітів про рух грошових коштів і про прибутки і збитки. Ми їх плануємо обидва. В ідеалі, коли їх плануємо на 12 місяців або там навіть на 24, на 36. Іноді намагаються планувати на 5 років, да, особливо якщо це може бути якийсь складний продукт. Можна, звичайно, так робити, але пам'ятати про те, що чим довше період планування, тим більш неточним, да, він буде там орієнтовано після 1-2 там року. З точки зору звітів, звіти у нас можуть бути там щоденні, щотижневі, щомісячні, річні, квартальні. Звичайно, кожного дня контролюються гроші в компанії, кожного тижня це продажі, заборгованість клієнтів, дебіторка називається, да, там плани на наступний тиждень, скільки маємо заплатити, скільки прийде. Кожного місяця ми аналізуємо прибуток, гроші і аналізуємо всі операційні показники бізнесу. Тобто, скільки вироблено продуктів, скільки продано, які показники по маркетингу, які показники по складу, скільки залишків на складі, скільки було на початок місяця, скільки в кінці місяця, яка швидкість, грубо кажучи, да, реалізації всього, що лежить на складі, яка швидкість виробництва, тобто ми, по суті, складаємо для себе такий перелік ключових показників, які ми розуміємо і на які ми можемо впливати. І тут не потрібно складати там простині, да, на 150 фінансових показників. Якщо ви не розумієте там суть якогось показника і не знаєте, як на це впливати, то сенсу в розрахунку такого показника не буде.
Перший звіт – це баланс, да, про який ми поговоримо, чому він важливий. Баланс, наприклад, да, от є у нас там деякий підприємець Олег, нехай його звати, він, наприклад, закуповує там селфі-палки, да, і перепродає їх в різних точках збуту. При цьому він розуміє, що в якийсь момент часу селфі-палки більше не популярні, популярні спінери. Але йому потрібні гроші для того, щоб закупити новий продукт і зрозуміти взагалі, де йому взяти ці гроші, скільки зараз у нього заморожено грошей в цих селфі-палках, які, по суті, лежать на точках, але якщо він їх продасть, скільки він отримає за це грошей. І от баланс – це якраз той звіт, в якому він бачить, а, скільки у нього селфі-палок, в яких точках вони лежать, тобто скільки, грубо кажучи, якщо він їх продасть, скільки він отримає грошей. По балансу він так само бачить, скільки у нього взагалі є грошей на рахунку. Ну, цю звітність він може подивитися і звіті про рух грошових коштів, да, на сьогоднішній період. Плюс по балансу він може прийняти рішення, тобто зробити такий чіткий зріз, чи може він дозволити собі зараз купити ці спінери, да, чи вистачає у нього ресурсів, чи не вистачає. І тут важливо, що баланс, він, по-перше, показує, да, у нього є дві частини. Є активи, і є пасиви. Тобто я думаю, що ви чули цей жарт про те, що дебіт рівняється кредиту там у бухгалтерів. І це якраз про те, чому активи дорівнюють пасивам. Активи – це те, чим компанія володіє. Тобто це вся техніка, це короткострокові активи, це нематеріальні активи. Тобто бренд, торгова марка, сайт, ноутбуки, обладнання – це все те, чим компанія володіє. А що компанія повинна? Це, по суті, пасиви, тобто за який ресурс вона, в принципі, придбала те, чим вона володіє. При цьому у деяких власників, да, трошки, ну, виникає, звичайно, питання, чому власний капітал знаходиться на стороні пасивів. Тому що, ну, власний капітал – це там внески засновників, да, грубо кажучи, які ми зробили всі бізнес, там вкладали то $1000, то дві. Це все відображається у власному капіталі. І плюс так само прибуток, тобто який ми там компанія генерувала кожного місяця, але ми його собі як дивіденди не розподіляємо. Тобто це означає, що цей прибуток залишається всередині компанії. Він теж відображається у власному капіталі. І коли виникає це питання, чому власний капітал в пасивах, тому що пасиви – це ж, по суті, зобов'язання компанії, то тут варто розуміти, що власний капітал – це те, що компанія повинна вам як власнику. І ваші вкладення в компанію так само важливі, і вони так само є такі хороші показники, які називаються дохідність власного капіталу. Коли ми ділимо річний прибуток компанії на власний капітал. І це дуже хороша історія, це вже для бізнесів дійсних, які існують, да, там, на другий, на третій рік. Можна орієнтовно дивитися, яка це дохідність, і цей відсоток порівнювати як мінімум з депозитною ставкою. Тобто, грубо кажучи, якщо у вас дохідність власного капіталу там 1-2%, то тут є декілька варіантів. Або у вас компанія просто на етапі старту, або у вас все-таки вже там бізнес, який функціонує доволі довгий проміжок часу, але при цьому ви вкладаєте в нього свої ресурси, да, ви вклали на початку, ви вкладаєте нерозподілений прибуток, який не ви маєте як дивіденди. Тобто це означає, що ваш бізнес має генерувати дохідність на ваш вкладений ресурс. Якщо такої дохідності немає, то тут питання, тоді на що ми робимо цей бізнес, це або хобі, і це треба, ну, якби собі відповісти на це питання, або в мене якийсь етап встановлення, або мені взагалі треба перебрати все, чому так відбувається, передивити структуру витрат, доходів, продуктів і так далі. Баланс взагалі крута штука, але власники його ніколи самі не зводять. Тут може бути формат управлінського балансу, але все-таки це вже там питання не першого року компанії, да, там орієнтовно хоча б третього, зазвичай його зводить фінансист. І він просто, єдине, що потрібно власнику з балансом, це вміти його читати і аналізувати. Тобто він, по-перше, нам буде казати ось цю суму власного капіталу, да, це такий перший тригер, і він нам буде так само казати, грубо кажучи, чи зростає компанія, чи не зростає, якщо ми будемо порівнювати його з минулий рік і цей рік, да, наприклад, активи і пасиви там складали 1000, зараз склали 2000. Тобто компанія, по суті, виросла, далі аналізуємо вже за рахунок чого.
Плюс ми можемо подивитись, куди були інвестовані кошти. Тобто все, чим компанія володіє, відображається от реально як фотографія. Тобто ми там на певний момент часу зробили такий зріз, фото, да, чим компанія володіє, які у неї всі активи, при цьому розуміємо, які у неї зобов'язання. Плюс хороша вправа по балансу, в майбутньому вам знадобиться подивитися на баланс з точки зору наступної. Якщо ви там сьогодні вирішите зупинити бізнес, то якщо ви візьмете всі ваші активи, віднімете від них всі зобов'язання, то власний капітал – це те, що залишиться у вас після закриття бізнесу. По суті, можете подивитись, що ви накопичили з моменту старту, да, наприклад, там, вклали $1000, а через 3 роки власний капітал там складає у вас $4000. Ну, відповідно, за там, 4 роки в 4 рази ви виросли. Окей, це там плюс. Це такий хороший якби фактор проаналізувати цю ситуацію. У багатьох компаніях є ще момент, що вони можуть бути в мінусах. Тобто, якщо, наприклад, я зроблю цю вправу, то в мене виявиться мінус. Тоді це буде означати, що мені доведеться ще докласти своїх грошей для того, щоб покрити всі зобов'язання. Як виглядає цей звіт? Він виглядає там, в нього є активи, є акціонерний капітал, є зобов'язання, і він просто складається раз в рік. На ньому ви просто там подивитеся презентацію, але на ньому там супер детально зупиняти сьогодні не будемо. Нас більше цікавить два звіти про прибутки і збитки і звіт про рух грошових коштів. Що потрібно знати про прибуток, да, компанії, як ми його рахуємо? І що таке взагалі цей P&L, да, і Income Statement, або звіт про прибутки і збитки? Це все однакові назви, насправді, одного звіту. В чому суть? В тому, що тут я порівнюю завжди, з, якщо ми записуємо, наприклад, футбольну гру, записали, зробили собі відео. І потім ми передивляємося цей відеозапис, і, наприклад, ми бачимо, що забиває гол. Да, наприклад, футболіст, ми зупиняємо, натискаємо на стоп і роздивляємося конкретну фотографію. Дивимося, як він там поставив ногу, які там футболісти були поруч. Да? Це такий стоп, заморожений момент. Потім ми натискаємо play і дивимося повільнено, як відбувається сам гол. Тобто, як ми приходимо там, з однієї точки в іншу. От якраз баланс – це більше як фотографія, це на певний момент часу. А як ми приходимо з одного форми балансу в іншу, да, із року в рік, нам показує цей income statement, P&L. Він показує, як компанія генерує прибуток кожного місяця, які в неї доходи витрати, тобто постійну операційну діяльність бізнесу. Він нам показує, по-перше, чи у нас фінансово успішна компанія, да, тобто наявність прибутку, суму і структуру доходів і витрат всіх, і показує собі вартість виробництва. При цьому, те, що я вже казала, скільки грошей прийшло, мінус скільки пішло, а все, що залишилося прибуток компанії, так рахувати неправильно. Тобто є реально метод нарахування. І що таке метод нарахування, розберемо на таких двох прикладах. То є у нас, наприклад, Маша, да, яка виробляє там косметику. Давайте я одразу у вигляді таблички вам покажу. Так буде більш... Зрозуміло. Зараз я заширю екран Google таблиці. Так. Всім видно ж нормально. Є у нас кешфло, це звіт про рух грошових коштів. І є у нас income statement. Звіт про прибутки і збитки компанії. Да? І є місяць один і місяць два, наприклад. І є така ситуація, да, такий кейс. Спочатку по доходах. Наприклад, є в нас Маша, вона виробляє там косметику, і от вона виробила в цьому місяці, да, в першому, на 500 тисяч косметики, і в цей же місяць вона відгрузила цю косметику своєму клієнту. Но при цьому у них є домовленість, що клієнт оплатить через 30 днів після відгрузки. Тобто, грубо кажучи, вона виробила в першому, але гроші їй прийдуть в другому місці. Тобто 500 тисяч у неї прийдуть ось тут. Но вона свої зобов'язання перед клієнтом вже виконала. Тобто вона відгрузила вже свій товар, відповідно, і витрати вона теж понесла в цьому місяці на виробництво цього товару. Значить, дохід собі по income statement вона може зарахувати вже в першому місяці. Тобто ось тут 500.
Це там перший кейс, да? Він іще не супер страшний, тому що тут, по суті, кешфло ми отримаємо в другому, дохід нам по income statement приходить в першому місяці, але ми не розподіляємо, тобто у нас немає цього ризику, да, вийняти зайві кошти, дивіденди, тому що їх фізично немає ще в грошах. Інша ситуація, коли в нас є система авансування, да, з клієнтом. Якщо взяти систему авансування, тобто якби, наприклад, Маша працювала по системі, що клієнт спочатку їй оплачує аванс, да, візьмемо ситуацію, наприклад, що він там 70% оплачує їй аванс, допустимо, там в місяці до першого він платить їй там аванс 70%, да, в кешфло. При цьому там каже, що решту 150 тисяч я там тобі заплачу після того, як відгрузиш товар. По суті, в неї відбувається така розбивка – 350 і 150. Но по income statement-у, да, по звіту, по доходах і витратах, вона собі все одно зможе зарахувати лише тоді, коли вона відгрузить товар, тобто зарахувати собі дохід. Це означає, що ось тут у неї виникне по income statement-у, да, тобто в кінці там першого місяця. І основний ризик який? В тому, що коли ми не маємо цього звіту по income statement-у, ми не бачимо ось цих от 500 правильно, в правильному періоді, а розпоряджаємося вже грошима, які прийшли до першого місяця, ось ці 350, да, ми їх визнаємо як свій дохід і починаємо там розподіляти дивіденди або, я не знаю, домовлятися про, можемо якісь генерувати там додаткові витрати і думати, що у нас все окей, да, по нашій бізнес-моделі. Але насправді тут важливий момент, чому є такий розподіл, тому що є момент повернення коштів клієнту. Є дата, коли він може сказати, я там передумав, не хочу, да, там, поверніть повністю мої гроші. А ви тут 350 вже отримали і розподілили їх. Тобто є ось ця точка завершення надання послуг клієнту кінцеве, да, або дата неповернення своїх надходжень. Інша ситуація з витратами. Тобто, от там яскравий приклад під час карантину, коли багато хто, да, там повідмовлявся від офісів, або, наприклад, якось домовилися по іншій системі, да, що там цей місяць я не плачу, але там заплачу тобі за цей місяць через 2 місяці, да, наприклад. Там. І основна ситуація яка? Що ми, наприклад, по кешфло там не платимо ні в першому, ні в другому місці за оренду цього офісу, бо ми там домовились замовити там пізніше, да, оплатити. Наприклад, ми мали би по 100 тисяч платити, але ми там домовились, що заплатимо в третьому місяці 200 тисяч за ось ці 2. Но при цьому нам для правильного розрахунку прибутку і для того, щоб враховувати одразу всі свої доходи і витрати, нам треба в income statement, в незалежності від того, що у нас немає цих витрат по грошах, ми не перераховуємо фізично гроші орендодавцю, ми їх все одно маємо записати ось тут в income statement, для того, щоб побачити реальну картинку по своєму бізнесу, да, прибутковість, і для того, щоб дійсно зрозуміти, що і не виняти ці гроші раптом з бізнесу, хоча нам їх треба буде просто заплатити 200 в наступних періодах. Тут ще важливий момент про зарплату підприємця як власника бізнесу. Часто власники бізнесу не ставлять собі зарплату і не виплачують її, і це теж важливий момент, чому income statement або звіт про прибуток і збиток може не показувати реальної картинки. Якщо ви власник бізнесу і знаходитесь операційно в своєму бізнесі, тобто ви виконуєте роль там CEO або CTO або маркетинг-директора і так далі, ви все одно в будь-якому випадку у вас має бути зарплата. В ідеалі, звичайно, щоб вона взагалі була ринкова. Якщо, ну, але всі ми розуміємо, що з першого періоду часу ми не можемо поставити собі там ринкову зарплату, там 3 тисячі доларів і так далі. Но при цьому ми собі маємо ставити зарплату як фіксовану частину і розділяти зарплату і дивіденди, бо це 2 різних абсолютно фактори. Зарплата має бути у нас щомісяця. При цьому там в малому, середньому бізнесі, стартапах у всіх різні суми від 20-50 тисяч гривень там, і до 80-100 в залежності від рівня бізнесу. Та тут важливо собі, по-перше, додати цю зарплату, щоб ми бачили реальну картинку по прибутку, тому що іноді бувають кейси, коли ми ставимо зарплату підприємцю, і компанія раптом стає збиткова. То це означає, що ми обманюємо себе деякий проміжок часу, розуміючи, що ми не ставили собі цю зарплату, а в результаті думали, що у нас все круто. Да? Зарплату поставили, все, і одразу все стало погано. Це якщо дивитися на ситуацію з точки зору, там, що таке взагалі метод нарахування.
Зараз повернусь до презентації. Так. Як виглядає звіт по прибутках і збитках? Він насправді робиться один раз в місяць. У нас є надходження зверху, да? Причому надходження ми ділимо на декілька критеріїв. Тобто, якщо у нас є декілька продуктів в компанії, то нам важливо дивитися дохід і по одному, і по другому продукту, для того, щоб бачити, де яка динаміка по продукту, який більше заробляє, який там швидше зростає. І у нас є наступна строка – це вартість реалізованої продукції, тобто, по суті, собівартість. Тут у нас все залежить, ось цей блок, да, вартість виробленого товару. Ми його можемо зрозуміти лише, якщо ми ведемо облік виробництва і облік складу. Що означає облік виробництва? Це коли ми чітко розуміємо, скільки одиниць товару ми виробили за місяць, скільки матеріалу пішло на виробництво цього товару і скільки робочих було задіяно теж на виробництво цього товару. Тобто, overall, загалом, які в нас були витрати. Далі у нас є витрати загальні операційні, вони плюс-мінус кожного місця можуть бути фіксовані, тобто там реклама, офісне обладнання, орендна плата, зарплата працівників, які не стосуються виробництва, тобто такий управлінський блок, поїздки, комунальні витрати там, і інші витрати. Після цього у нас є такий другий рівень прибутковості. Перший у нас це називається валовий прибуток, тобто доходи мінус собівартість реалізованої продукції. Я зараз скажу, чому є різні рівні прибутковості і чому кожен з них важливий. То є ось цей валовий прибуток, потім є операційний прибуток, заробіток до оплати процентів і налогів. Або, я думаю, що ви всі будете чути, такий показник називається EBITDA. Earnings before interest, taxes, depreciation and amortization. Це, в принципі, основний показник, який цікавить інвесторів, гранти, фонди і так далі. Коли ми складаємо прогноз по своєму бізнесу, EBITDA – це основне те, що нам там потрібно. І цей операційний прибуток, да, потім ми з нього вже вираховуємо відсотки по кредиту, якщо у нас якісь є, якщо ми плануємо якийсь кредит, і податки, да, і далі амортизацію. Ясно, що у нас в кінці залишається ось ця частина, яка називається чистий прибуток або net profit, і ми вже з цього далі можемо розподіляти дивіденди, приймати рішення про рефінансування частини в бізнес і так далі. Лише з чистого прибутку. Чистий прибуток компанії – це там абсолютний показник, маржинальність або прибутковість – це відношення чистого прибутку до загальних доходів. То коли ми ділимо 18,644 на 72,400. І отримуємо відсоток. Відносні показники завжди дають більше відповідей, ніж абсолютні. Тобто головне правило в фінансах, що ми якісь, що ми показники маємо або порівнювати з попереднім періодом, або по відношенню до чогось. Тобто так от як з маржинальністю. Тому що якщо, наприклад, закрити все, що зверху, да, в цій табличці, і подивитись тільки на прибуток, і я там дам вам, наприклад, один місяць, 18 тисяч чистого прибутку. Ну, не ясно, це добре чи це погано, тому що, по-перше, не зрозуміло, скільки було в попередньому періоді, може, в попередньому було 25. Або, наприклад, якщо я кажу 18 тисяч, то якщо дохід 60, да, там загальний, то окей, це хороший показник, там, по суті, одна третя, да, від доходу генерується в прибуток. А якщо, наприклад, у мене там дохід там, мільйон, а я всього-то отримую 18 тисяч, то ясно, що вже нам не цікава така прибутковість. Тобто все відносно даних за попередні періоди або відносно, відповідно, якихось інших показників компанії. І наш прогноз по прибутках і збитках – це перше, що ми починаємо в нашій моделі, коли ми плануємо. Потім ми переходимо вже до звіту про рух грошових коштів. Звіт про рух грошових коштів – це, в принципі, ну, взагалі, я, це основне правило – контроль коштів компанії. То це те, що ви там ведете самостійно, в принципі, там перші роки діяльності, так чи інакше, підприємці самостійно ведуть свої фінанси, там, да, компанії. При цьому звіт про рух грошових коштів, він нам там показує, скільки коштів є в компанії, за що ми можемо заплатити, за що ми не можемо заплатити, які в нас будуть капітальні витрати. І це, в принципі, грошові кошти, це там кров компанії. Якщо у нас немає грошей, то якби скільки б ми не крутили, да, ми можемо, у нас може бути прибуток, але у нас може бути висока дебіторка, да, там заборгованість клієнтів. І там ці гроші ми можемо чекати, Бог знає скільки, при цьому там, що
шукати кредитування і так далі. Тобто прибутковість важлива, але в першу чергу ми маємо завжди розуміти, що грошей в бізнесі має вистачати там на все. Тому правильно складати декілька різних фінансових планів з рахуванням різних ризиків. Такий кейс, да, компанія запускає там виробництво системи відеоспостереження для офісів, власники інвестують $100,000, компанія наймає співробітників, орендує там все необхідне для виробництва, закуповує матеріали, виготовила першу партію товару і відправила замовникам там рахунки за перший місяць роботи. І свої рахунки компанія оплачує, як тільки вони приходять, а оплата від клієнтів приходить з відтермінуванням. 30-35 днів після того, як виставили рахунок, да, там відвантажили товар. Компанія розвивається дуже швидко, конкуренція низька, продукт користується попитом, продажі ростуть там на $50,000 кожен місяць, витрати збільшуються з меншою швидкістю, прибуток зростає, тобто, здається, все окей. Но при цьому, коли власники бізнесу прийшли в банк через 3 місяці, вони були шоковані тим, що на рахунку їм не вистачає, щоб закупити матеріали, виплатити зарплати і покрити всі свої витрати, які в них виникли. І чому так трапилось, да? В чому якби основна суть? В тому, що cash is king, да? Гроші – це основне. Тобто контроль грошових потоків і планування – це основна частина. Плюс усіх, у кого є виробництво або є склад, да? Такий формат бізнесу як рітейл, є ще таке поняття як оборотка. І оборотка з'їдає дуже багато грошей. Тобто у вас, по суті, бізнес має генерувати прибуток з розрахунком того, що для того, щоб вам, наприклад, виробити нову партію товару, є певний цикл. З моменту, коли ви профінансували гроші в бізнес, до моменту, наприклад, закупили матеріали там, на виробництво продукту. Потім у вас ці матеріали прийшли, почався процес самого виробництва. Потім з виробництва відгрузили на склад. Потім ви продали цей продукт, виникає у вас дебіторка, тому що клієнтам розраховується через певний проміжок часу, і потім тільки до вас приходять гроші. Гроші до вас вже приходять з собівартістю, да, там, плюс маржа, яку ви поставили. Но вам, по суті, коли ці гроші приходять, потім знову потрібно з них частину знову запустити в коло виробництва для того, щоб вистачило, да, особливо якщо у вас зростають об'єми, тобто кількість товарів, які ви збираєтесь виробляти, виробляли 10, потрібно 20. То це вже означає, що вам треба в два рази більше профінансувати грошей, влити в бізнес, ніж ви вливали в попередньому місяці. Якщо у вас маржинальність не перекриває, да, націнка не перекриває такого росту, і ви це не спланували, то ви будете відчувати цей факап номер один – касовий розрив. Тобто у вас почнуться там проблеми з тим, що не вистачає грошей, щоб закупити достатню кількість матеріалів на таку кількість виробництва. Тому тут важливий момент з точки зору там планування грошей, завжди планувати і частину, скільки вам потрібно на оборотку. Про це сьогодні поговоримо. Теж фінансові моделі. І 4 правила – не змішувати персональні кошти, кошти бізнесу, робити звірку завжди фізичних коштів з табличкою, це на всіх етапах бізнесу потрібно, тобто прям от хоча б раз в тиждень перевіряти, що є на рахунках, в якому вигляді, що у вас записано в звіті про рух грошових коштів. Вносити транзакції не менше одного разу в тиждень. Як виглядає цей звіт? Він виглядає з 3 таких основних гаманців – операційний, інвестиційний і фінансовий. Операційний – це, по суті, ваш P&L, да? Тобто тут основна ваша бізнес-модель, тобто надходження і витрати по грошах, по основному вашому бізнес-напрямку, тобто, грубо кажучи, всі витрати і доходи, які є в структурі P&L, вони будуть тут. Але є інвестиційний і фінансовий гаманець. В чому суть і чому їх розділяють? Інвестиційний гаманець – це коли ми робимо інвестиційні вкладення в бізнес, тобто або R&D запускаємо процес, або розробку платформи. Тобто це не постійні повторювані операції, а вони разові. І їх так само ми плануємо, коли складаємо фінансову модель. Ми їх називаємо там капітальні витрати бізнесу. І є фінансовий грошовий потік, тобто коли ми беремо якесь кредитування в бізнесі або вкладаємо там свої гроші там, в вигляді займу там, для бізнесу, або короткострокові кредити, або довгострокові, або коли ми виплачуємо дивіденди собі, то це все про фінансовий грошовий потік.
Чому їх розділяють? Тому що вам потрібно дивитись тверезо на ситуацію, тому що іноді складається враження, що в мене є гроші в компанії. Але ти не розумієш, що це за гроші. Вони згенерувались за рахунок того, що твій бізнес, операційна модель заробила, да? Чи за рахунок інвестиційних грошей, чи за рахунок там своїх вкладень взагалі в бізнес. Або, наприклад, навпаки, у вас вийшов суттєвий мінус, за рахунок чого? За рахунок того, що по операційним грошовим потокам був мінус, чи ви зробили якісь інвестиційні довгі вкладення, і тому цей місяць там скоріше виняток, ніж правило. Ну і, звичайно, головне правило по грошових потоках, ми маємо в результаті дивитись в кінці місяця, за цей місяць ми накопичили гроші, ми там згенерували, наприклад, на початку було 100 тисяч, в кінці 300. Це означає, що 200 тисяч плюсом у нас виникло в компанії. Далі дивимося вже за рахунок чого? За рахунок операційної моделі чи за рахунок інвестицій. Або ми могли взагалі проїсти, да, кошти. Тобто, наприклад, під час там карантину основна задача була у бізнесів не проїдати гроші, там, які залишки, які залишились на початок там першого місяця. По суті, максимально спланувати свої грошові потоки і так їх правильно розставити, да, і вибрати пріоритети витрат для того, щоб нам надходження наші по грошах перекривали повністю витрати, щоб ми не проїдали наші залишки. І як виймати, да, кошти з бізнесу? Головне правило, яке варто пам'ятати, що дивіденди ми розподіляємо з прибутку, це не просто витрати компанії, а от ваша зарплата щомісячна – це витрати. Ми не забираємо ніколи 100% прибутку собі і беремо до уваги завжди оборотний капітал і потребу в коштах. При цьому, коли ми там починаємо співпрацювати там з інвесторами, з грантами або ще з кимось, у нас, ясна справа, по розподілу дивідендів буде своя окрема історія, тому що є різні домовленості і різні формати роботи. Тобто може бути, наприклад, якщо були інвестиції в компанію, то спочатку, наприклад, є формат, коли ми відбиваємо всі вкладені кошти з двох сторін, там, да, з нашого боку, з боку інвестора, а потім лише починаємо розподіляти прибуток. Да? Або, наприклад, у нас може бути формат, коли там взаємовідносини з інвестором можуть бути в форматі, є такий відомий convertible note, він називається, тобто такий цінний папір, коли інвестор може давати кошти в форматі кредиту, наприклад, на рік. Ну, якщо ви через рік досягаєте певного показника або по прибутковості, або по зростанню доходів, то цей кредит, да, він може форматуватися в акції компанії або залишитись кредитом. Да, і ви там повертаєте його як суму з відсотками. Тут є різні формати, і від цього теж залежить, коли ми плануємо свою модель і, в принципі, коли ми порахуємо фінплан по кешфло, ми можемо зрозуміти по грошових потоках, які в нас є недостачі по грошах, в яких періодах. І ми з цього документу можемо взяти ці недостачі як графік фінансування для інвестора. Чому це важливо? Тому що коли ви просто приходите і кажете про те, що там потрібно 500 тисяч, да, то у нас був кейс, коли у інвестора не було цих 500 тисяч, але коли ми зробили графік фінансування, тобто ми показали, що ці 500 тисяч нам потрібні не одразу, а протягом там 8 місяців з такими-то графіками платежів, то виявилося, що у нього там по декільком проєкту мали повернутися вкладені кошти там через 6 місяців, і йому такий варіант підходить. А так би, якби ми сказали просто суму, то він би просто відмовився. Тому графік фінансування теж в результаті от кешфло ми, по суті, складаємо там для свого бізнесу. Як ми рахуємо проєкт на старті? Проєкт на старті і фінанси, да, на старті, вони важливі. Ми завжди починаємо з фінансової моделі. Тобто у нас вже є розуміння, що є як мінімум два звіти, тобто є P&L і є кешфло, і вони мають бути присутні в нашій фінансовій моделі. Фінансова модель у нас складається в Excel або в Google таблиці. Ну, я раджу всім уже в Google таблиці зводити, вони вже нормально прокачались, тому Google таблиця повністю закриває питання, там, щоб зробити фінплан. Можна в Excel, не критично, але у вас має бути фінансова модель як інструмент той, який ми додаємо до бізнес-плану. І, в принципі, вирізку основних фінансових показників з фінансової моделі ми якраз вставляємо свій бізнес-план. Нам ця модель показує, по-перше, скільки компанія заробить прибутку за рік, два, три, яка точка беззбитковості, тобто скільки одиниць продуктів нам потрібно продавати в місяць для того, щоб покривати всі свої витрати, скільки можна взяти з бізнесу собі, або коли я буду повертати там вкладені кошти, там дивіденди, який ключовий показник може збільшувати прибутки в рази,
Це насправді самий крутий інсайт з приводу цього ключового показника, тому що коли ти отримуєш відповідь, да, наприклад, окей, у мене буде такий-то прибуток там, через рік і на другий рік, ну ти такий, а що мені з цим робити, наприклад, мене цей прибуток не влаштовує, тобто я не хочу свою прибутковість там 10%, хочу прибутковість 25%. І якщо ти просто підеш дивитися на доходи і витрати, да, і там гратись, де підвищити доходи, де витрати, то це якби не дає повної картинки. Повну картинку дає якраз от юніт-економіка, поняття там собівартість, розрахунок. Коли ми розуміємо, грубо кажучи, наприклад, одиниці продукту, які ми продаємо, по якій ціні, з якими витратами ми маємо продавати, і скільки одиниць для того, щоб виходити на ту прибутковість, яка нам необхідна. І врешті нам фінансова модель так само показує, чи будуть у нас касові розриви, і що буде з бізнесом при зростанні, і в яких сценаріях, да, в які існують. Перше, що важливо розуміти, це точка беззбитковості. Точка беззбитковості – це формула, по якій розраховується. Тобто ми беремо наші дані, всі беремо з P&L, з income statement. У нас є витрати двох категорій. Є фіксовані і є змінні витрати. Фіксовані витрати – це ті, які залишаються стабільними кожного місяця, незалежно від зростання об'єму виробництва. Тут, наприклад, там зарплата бухгалтера буде фіксованою зарплатою, оренда офісу буде фіксованою зарплатою. А от, наприклад, якщо ми виробляємо там стільці, да, то деревина для одного стільця виробництва, вона не буде фіксована, вона буде залежати від об'ємів нашого виробництва. Або, наприклад, комісія там сейлс-менеджера, да, який продає ці стільці, вона теж не буде фіксована, вона буде залежати від зростання доходів, тобто від кількості проданих стільців. Тому у нас завжди ці витрати будуть ділитися на такі дві категорії. У вас буде такий документ, я його, вам, в принципі, всі документи зашерю після сьогоднішньої зустрічі. У вас тут буде декілька прикладів фінмоделі і буде ось така точка беззбитковості. Розрахунок. Значить, він розраховується на один місяць, точка беззбитковості. Ось ці жовті дані ми заповнюємо свої, а білі клітинки, вони будуть рахуватися автоматично. Тобто у мене, наприклад, там є компанія, ну нехай те саме, да, там виробництво стільців. І у мене є загальний об'єм продажів, який я собі планую, там на наступний місяць я буду продавати там 600 стільців. Ну, давайте тут позмінюємо, запишемо, наприклад, 300 стільців. А ціна одного стільця, по якій я буду продавати, ну нехай буде тут $40. Змінні витрати буде складати на одному стільці у мене $15. Змінні витрати на одному стільці – це, наприклад, сировина, потім робочі, наприклад, які отримує за виробництво кожного стільця. Наприклад, сировина там у мене йде по, нехай буде $7, да, там на кожен стілець, а робочий отримує там по $3 за кожен вироблений стілець. Ну і плюс у мене є ще, наприклад, логістика там, да, на кожному стільці, додатково нехай буде ще там $3. І плюс там електроенергія на виробництві, нехай там буде ще $2. То в мене така, виходить така ситуація, що там кожен стілець мені обходиться в виробництві, да, в таких прямих витратах $15. Крім цього, у мене є фіксовані витрати. Тобто цю частину на одиницю продукту я заповнила, тут автоматично порахувалось на загальний об'єм. $12 000 – це дохід, якщо я продам 300 стільців по ціні 40. 4500 – це моя собівартість, да, тобто змінні витрати на 300 одиниць стільців. І у мене ще є фіксовані мої місячні витрати, тобто, наприклад, у мене там є бухгалтер, є так само маркетинг, який я можу платити там кожного місяця, є якийсь там піар, є оренда офісу, може бути оренда складу фіксована, оренда виробництва теж фіксована, да? Наприклад, приміщення, де ми виробляємо. Оцю частину, ми всю цю суму загалом на компанію записуємо сюди. Наприклад, нехай там буде у мене там $5000. В результаті, що у мене виходить? У мене ось тут от розраховується маржинальний прибуток компанії. Маржинальний прибуток – це там 2500. 2500 – це загальний чистий прибуток, який у мене виходить на 300 стільцях.
І тут у мене рахується точка беззбитковості. Тобто 200 одиниць стільців я маю продавати щомісяця для того, щоб виходити в нуль. А я продаю 300. Тобто мій захисний інтервал – це 100 стільців. Тобто це означає, що я 100 стільців продаю одразу собі в чистий прибуток. Це така штука, розрахунковий інструмент, такий як калькулятор, з яким можна погратися для того, щоб зрозуміти, яку ціну треба поставити на свій продукт. Це там такий інструмент номер один. Всі інвестори і так далі, вони питають про цю точку беззбитковості в кількості одиницях, яка собі вартість однієї одиниці виробництва, по якій ціні будете продавати, да, яка буде маржа, відповідно, яка націнка, з якою націнкою ви продаєте. Тут, от, наприклад, ми бачимо, що у нас тут чиста націнка 20%, а валова зверху на собівартість 62%. Да? Тут ще от паралельно все розраховується. Це там інструмент номер один. Наступний інструмент, який у вас, який важливий, це період, ну, точніше, не інструмент, а розрахунок, період окупності проєкту. Що таке період окупності? Він розраховується по наступному принципу. У нас є початкові вкладені інвестиції і є річний чистий грошовий потік. Або річний, або місячний. Ну, просто зазвичай проекти окуповуються, період окупності там 1-2-3 роки. Взагалі в фінансових правилах вважається, що 3 роки окупність проекту – це добре. Якщо більше 3 років, ну, то вже є там питання. Якщо брати сферу послуг, то там зазвичай взагалі окупність, да, ну, я маю на увазі B2B сферу послуг, там окупність там на 3-4 місяць. То тут для того, щоб порахувати, він рахується в місяцях або в роках, в залежності на те, на який грошовий потік ви ділите. Якщо на річний, то ясно, що буде врахуватись в роках. Якщо на місячний, то відповідно в місяцях. То ми ділимо суму інвестицій, наприклад, вклали там, я не знаю, 5 тисяч доларів, чистий грошовий потік кожного місяця. Якщо у нас іде спочатку мінусовий, зараз покажу одразу приклад. Перейду до... У вас буде декілька різних шаблонів для фінансової моделі. Зараз я його знайду. Момент. Так, видно вам екран? По фінансовій моделі, да? Значить, у вас декілька шаблонів фінансової моделі будуть. Це такий перший крок, який важливо зробити там в своєму бізнесі. Є один такий простіший варіант, це ось цей, да? Є другий варіант трошки складніший, більш автоматизований. Значить, в чому суть цього документу? Він може бути у вас прикладом для того, щоб зробити там свою фінансову модель. Є початкові грошові потоки або інвестиції, які ми вкладаємо в свій бізнес. Тобто, наприклад, там 20 тисяч доларів, да? В даному випадку якийсь. Потім у нас є дохід від реалізації, який ми плануємо там, на 12 там, місяців вперед. У нас є продукт 1, продукт 2 послуга. Ми плануємо одразу кількість штук, яка буде продаватися, і ціна продажу. Тут одразу скажу, що кількість і ціна завжди моніториться після аналізу ринку, після складання бізнес-моделі. Тобто, коли ми складаємо фінансову модель для стартапу, ми можемо робити тут тільки припущення, скільки одиниць ми будемо продавати, да, по якій ціні, і чи нам цього достатньо, щоб покривати всі свої витрати, і на яку планову ціну потрібно вийти. Тобто, не вкликайте надію, що фінансова модель там, на 100% у вас одразу буде реалістична і так далі. Ми насправді її складаємо, а потім кожен місяць ми дивимося, як ми по ній рухаємось, да, і де по яких показниках, що не так, або де, можливо, внести потрібно правки. Потім у нас є змінні ці витрати на одиницю продукції, да, і є там загальний маржинальний прибуток, це доходи мінус змінні витрати. Потім у нас є перелік і прогноз по всіх фіксованих витратах, тобто оренда, комунальні витрати на інтернет, адміністративні витрати і так далі. Потім ми рахуємо капітальні витрати, які в нас будуть. Тобто це може бути R&D, закупка техніки, обладнання, проведення якихось досліджень. Вони в даному випадку там можуть бути разові. Да? Отут ми поставили тільки в 2 місяцях, там в кінці року. І потім у нас є розрахунок EBITDA, тобто прибуток до виплати податків і дивідендів. Потім йдуть податки. Даному випадку це там просто ФОП 5%, да, ми платимо від доходу. Податки на зарплати, тут, по-моєму, у нас іде в доларах 349, да.
і виплата відсотків по кредиту, ну і виплата дивідендів, там, якщо планується. Важливий момент, ось цей от, період окупності проєкту, да, про який я казала. От у нас жовтим виділено 20 тисяч, це ті гроші, які ми вклали. Тобто в дужках це означає мінус, мінус 20 тисяч. Потім у мене є мінус 4 тисячі, тобто я в першому місці там, в плюс явно не вийшла, у мене вийшло мінус 4 по грошах. Потім уже в наступному місяці у мене вийшов плюс 381, тобто в грошових потоках я почала генерувати гроші. І далі у мене цей загальний мінус, тобто ось тут він складав мінус 20, тут уже 24,819, тому що я 4 теж звідкись мала взяти ці гроші. І потім у мене цей мінус поступово починає зменшуватись з третього місяця. Тобто ось ці плюс 381 вже перекривають ці, цей мінус першопочатковий. І далі у мене йде зменшення-зменшення, і я бачу, що період окупності мого проєкту, тобто вересні місяці, я повністю відбиваю всю суму вкладених коштів. Тобто у мене тут по чистому грошовому потоку вийшов плюс 1,754. Тобто такий самий ще простий варіант, як можна порахувати, якщо не через формулу, да, то просто накопичувальний там, грошовий потік, який ми розраховуємо. І ось побачите по формулі, у вас буде цей приклад. Тобто просто до загального мінусу додаємо той плюс по грошовому потоку, який виходить кожного місяця. І виходить, що ми тут стартанули бізнес там в січні місяці, да? І от у нас ми окупили повністю вкладені інвестиції в вересні місяці. Да? По суті, нам на 9-й місяць ми окупили вкладені гроші. Це там один з прикладів. Тут що є? Тут є у вас три сценарії: оптимістичний, середній і песимістичний. І тут так само є у вас юніт економіка, теж вкладений такий вшитий файл, той, який ми з вами проговорили, просто все якби в одному документі. Це один формат фінансової моделі, який ми складаємо. Да? Це такий самий базовий, простий. Тут немає прописаних припущень. Да? Припущення – це мається на увазі фактори, які впливають там, на доходи і на витрати. Но це плюс-мінус хоча б один з перших кроків, інструмент, який ми можемо зробити. Тобто, по-перше, написати свою структуру доходів, які в мене будуть доходи, які в мене будуть витрати, по яких місяцях, і спробувати спрогнозувати там хоча б на 12 місяців вперед і подивитись, чи виходить плюс, чи не виходить. І зрозуміти, скільки грошей потрібно в це вкласти і коли вони можуть відбитись. Це такий там перший крок. Потім є ще один формат фінансової моделі. Зараз я його покажу. Він більше такий автоматизований. Так. Є ось цей формат. Так, є ще ось така фінансова модель. Це фінансова модель для виробництва і під продажі онлайн. Взагалі, перед тим, як робити фінансову модель, я завжди раджу зробити таку вправу, по-перше, розкласти свою бізнес-модель, тобто канву зробити по бізнес-моделі, по своїй, яка структура доходів, яка структура витрат, що я роблю, для кого я це роблю і так далі. Другий крок – скласти, сісти карту розвитку свого проєкту. Тут прямо розписати там на 12 місяців вперед, коли в мене які точки відліку. Тобто, коли я запускаю продукт на ринок, коли я запускаю маркетинг, коли в мене стартує виробництво, коли потрібно зробити сайт. Тому що оця от, там, карта, да, покрокова ваша там, на 12 місяців вперед, з нею буде набагато легше потім складати фінансову модель. Тому що якщо ви просто сядете робити ось так от фінансову модель, да, і будете намагатися записати сюди якісь цифри, ну, вам буде це складно зробити без розуміння, які у вас дедлайни, які етапи розвитку бізнесу будуть найближчим часом. Якщо говорити про цей приклад, да, там, фінансової моделі, то тут є кейс, там, де у нас є два типи. Да? По-перше, є виробництво. У цієї компанії є виробництво там, косметики. Ну, тут насправді не важливо, що, але тут просто є от блок саме для виробництва. Є виручка, і виручка тут складається з двох продуктів. Є опт і роздріб. Тобто опт складає 90% в структурі доходів, 10% складає роздріб. З цією, до речі, фінансовою моделлю ви можете ось тут от всі сірі ячейки змінюються, а всі білі перераховуються автоматично.
то можна її теж спробувати позмінювати під свою модель. Значить, в чому тут суть? Тут є продажі онлайн, і від того, що є продажі онлайн, у нас є маркетинг-показники, да? Теж є маркетинг-припущення, які впливають на фінальні мої результати. Тобто тут все вимірюється по заходах на сайт. Наприклад, у мене є свій сайт, і в мене заходів на сайт планується, наприклад, 1000. Причому там кількість зростання показів може бути там 1%. Потім конверсія із тих, хто зайшли на сайт, у мене, наприклад, 4%, наприклад, 1000, коли ви будете платити за рекламу, до речі, ось цей от показник, якщо ви продаєте онлайн і ви хочете дізнатися про якісь маркетинг-показники воронки, то багато хто з яких компаній, да, там маркетинг, діджитал, вони можуть зробити вам як пропозицію по співпраці і там вже порахувати, скільки у вас, грубо кажучи, може коштувати один лід і скільки, яка буде плюс-мінус конверсія, в які періоди. І ось тут є такий нюанс з приводу, там, наприклад, у вас може бути 1000 показів, да, там, в Google або на Фейсбуці вашої компанії, з них 4% ось ці перейдуть на ваш сайт, а потім з цих 4% 50% зроблять у вас, ну, куплять у вас сам продукт. При цьому кожен із цих показів у вас там коштує там 20 гривень. Тобто, по суті, ви витрачаєте на рекламу там завжди 20 помножити на кількість показів. Якщо кількість показів там зростає на 1%, то, відповідно, у вас буде зростати так само там кількість витрат на маркетинг. При цьому є припущення по середньому чеку, середній чек опт і середній чек роздріб. Там середній чек роздріб 20 тисяч, середній чек роздріб 1000, а опт 20. І, відповідно, тут, коли ми складаємо доходи, то у нас є 20 людей, які куплять із 1010, да, там, які будуть покази. І з цих 20 90% – це опт, і решта – роздріб. Відповідно, я тут спланувала собі доходи, і в мене прораховані доходи на 12 місяців вперед. І так само витрати на рекламу теж прораховані на всі місяці вперед. Це там перша частина, яку ми зробили прогноз з приводу доходів. В принципі, завжди, коли складаємо модель, починаємо з дохідної частини, потім переходимо до витратної. Наступна частина – це прямі витрати, да, або там прямі витрати мають на увазі ті, які пов'язані з виробництвом. Тут завжди краще робити припущення, коли ви тільки стартуєте, да, свій бізнес, там складно чітко прорахувати, скільки буде коштувати матеріал, виробництво і так далі, але можемо, в принципі, закласти, наприклад, в ціні, якщо я продаю по 100 гривень, у мене там 9% в цій ціні буде зарплата виробничих, а 25% там собівартість сировини. Просто коли ми закладемо ось тут цей відсоток, то у нас паралельно наші доходи, паралельно зі зростанням наших доходів, у нас ось тут ці витрати теж будуть зростати. Тобто це правильний підхід до складання фінансової моделі, що у нас немає просто фіксованих таких витрат щомісячних, коли ми говоримо про кількість і об'єм продажів. Потім у нас є оренда складу і комуналка, вона фіксована кожного місяця 29 тисяч. І потім у нас рахується валовий прибуток, тобто перший рівень прибутковості, покажу формулу, да, тобто доходи мінус прямі витрати. Окей, отримали тут 212 тисяч. Ось цей перший рівень прибутковості – це, в принципі, саме такий важливий пункт. І якщо у нас тут уже низький рівень прибутковості та сума, яка не покриває оці всі фіксовані витрати, то нам потрібно копати причину, шукати ось тут от зверху, там, де у нас собівартість виробництва, і розуміти, що там не так. Потім у нас є непрямі витрати, тобто там є зв'язок інтернет, зарплата адмінперсоналу, розрахункова касове обслуговування, це, звичайно, там 1% банку від продажів, логістику теж можна записати як відсоток, в принципі, там від продажів, від виручки. Зарплата відділу продажів, вони теж, звичайно, відсоток працюють. Тут ми можемо поставити різні відсотки, можемо там 7 поставити, наприклад. Воно тут перерахувалось. Потім інтернет-сервіси 3 тисячі, податки на співробітників, і там інші непередбачувані витрати закладаємо. Прописали ці всі витрати на кожен місяць, на 12 місяців вперед, і порахували свій показник операційний прибуток EBITDA. Да? Тобто ось цей от показник, той, який ми виносимо в бізнес-план, той, який ми показуємо графіком там, інвестору, гранти і так далі, на всі 12 місяців, який операційний прибуток і яке його співвідношення по відношенню до доходів. Взагалі, в принципі, вся фінансова модель, це вона вся виноситься, там, коли ми пічимося або намагаємось залучити інвестиції і так далі.
Далі у нас є податки, які ми платимо. Тут може бути 5% від там доходів, якщо у нас ФОП, да, спочатку, в залежності від того, яка в нас далі група, чи є податки, якщо у нас там зелений податок. Тут ясно, що у нас там може не бути його, він може бути 0%. Тут вже далі проставляємо там свої показники. І далі є кредити, якщо в нас є, да, ми брали якусь суму, яку ми там платимо кожного місяця, і амортизація – це... Ну, амортизація поки що можете не прораховувати для початку, да, по своїй там моделі. Це якби і знос основних засобів. Зношення основних засобів, тобто зношення техніки. Ви начебто в грошах нічого не втрачаєте, але це така неявна витрата, тому що там ви купили обладнання, через 5 місяців воно вже не буде коштувати стільки, скільки коштувало. Тобто ви вже там виробили на ньому певну кількість продуктів, і там через 5 років вам треба буде його оновити. Тобто цю неявну витрату десь треба записувати, щоб рахувати ефективно свою бізнес-модель, це називається, звичайно, амортизація. Ну і потім після всіх цих податків, кредитів, амортизації у нас є чистий прибуток. Тут він підсвічується зеленим, тому що він плюсовий, тут одразу розраховується рентабельність, тобто співвідношення там 10%, це по відношенню до доходів, це чиста прибутковість. Значить, в чому суть цього якби бізнесу? Коли ми думаємо про нашу бізнес-модель, завжди важливо шукати критерії, які буде суттєво впливати на фінальний результат, на операційний прибуток і на чистий. Тут, наприклад, у всіх маркетплейсів або всіх, хто продають онлайн і залежні від реклами, у них завжди основна частина буде залежати від оцих от показників конверсії. Тобто, якщо, наприклад, тут було 4% конверсії, да, і у них був прибуток тут 37 тисяч, 75 тисяч. Якщо я зараз поставлю відсоток конверсії тут 3%, то в мене одразу вийшло мінусове значення. Якщо я, наприклад, зміню ситуацію, тут у мене буде конверсія в оплати, буде інше, да, наприклад, із 4, не, із 4% буде конвертуватись тільки 40, наприклад, не 50, то ще не так критично, да, тобто у мене тут ще буде прибуток. Але саме суттєвий показник, по суті, тут, якщо я почну гратися і дивитися, що буде відбуватися, якщо, це якраз от конверсія з кількості показів на сайт, скільки прийшло. І в чому суть якби фінансової моделі, коли ви її складаєте? В першу чергу це ваш калькулятор для бізнесу. Тобто ми не плануємо, що ми зараз складемо чіткий бюджет. Да? Ми складемо наше фінансове планування по грошах в залежності від різних припущень. І нам важливо розуміти ці припущення. Тобто ось ця сіра колонка – це насправді ключові критерії, які вас будуть питати. Тобто скільки разів ми вже захищали фінансові моделі перед інвесторами, ніхто не питає ні про які серйозні показники, там, да, яка у вас там ROI чи ще щось. Вони спочатку питають у підприємців самі базові штуки. Окей, а скільки одиниць будете продавати? А скільки буде коштувати у вас там один лід по рекламі? А скільки коштує виробництво? А скільки потрібно штук там продуктів виробити, щоб ви виходите в нуль? Звичайно, така сама проста базова математика без усяких зумних фраз. Потім вже ясно, ви там переходите до наступного рівня спілкування. Але оці всі припущення, на базі чого у вас генеруються там дохід і витрати, як ви їх робите, ці припущення, це, в принципі, основна логіка, яку необхідно врахувати. Це, наприклад, ми зробили тут зверху, да, в цьому блоці, це перша частина, це там P&L, і EBITDA ми порахували. І далі у нас є розрахунок грошових потоків. Тобто не менш важлива частина – порахувати гроші, які період потрібні. І тут є така наступна історія. От тут є оборотний капітал, розрахунок. Пам'ятаєте, я вам казала, що оборотний капітал – це, по суті, кошти, які нам потрібно влити в бізнес до моменту, як ми знову отримуємо гроші вже від клієнта. Тобто через деякий проміжок часу, в залежності від нашого циклу. Тобто скільки триває виробництво днів, скільки клієнт оплачує потім. І в нас отут от момент, період обороту, да, запасів, тобто мається на увазі матеріали з моменту, як ми їх закупили, до моменту, коли вони перетворились в готовий продукт, у нас тут в даному кейсі 30 днів. Ми можемо змінювати цей, да, припущення, можемо ставити тут 20 днів, наприклад, нам потрібно від моменту закупки сировини до моменту, коли ми отримали готовий продукт. І якщо я, наприклад, ставлю тут 20 днів, а в мене потім ще 45 днів на оплату від клієнта, тобто виходить, що в мене повний цикл – це 65 днів. На 65 днів мої кошти заморожуються в бізнесі до моменту, як я отримую знову свої кошти назад з націнкою. І тут питання в тому, а скільки ж грошей, да, мені потрібно вкласти? Тут є формула для розрахунку, тут є запаси там, на початок місяця, ну це як
якщо в нас є та, там якісь матеріали, то ми можемо сюди записати ці дані. Запаси на кінець місяця і зміна запасів. Та, тобто в даному випадку у мене там 48 тисяч – це запаси, які, грубо кажучи, з матеріалів, які перетворюються потім в готовий продукт. І в мене, якщо період обороту його 20 днів, я знаю собівартість своєї продукції, тобто вона в мене складає там собівартість сировини 25%. Тобто я можу порахувати по формулі, тут є така період зміна запасів, да, тобто 48 тисяч, скільки мені їх необхідно, і потім ця сума враховується ось тут от в оборотному капіталі. Тобто зміна запасів, скільки мені потрібно мати постійно сировини, в який проміжок часу, на яку суму, тобто у мене було, наприклад, 48,749, а потім кожного місяця мені треба докупати на ось таку суму запасів 487, 492, для того, щоб мені вистачало для поточного виробництва. І точно так же з дебіторкою. Тобто дебіторка, яка зависає там на 45 днів, яку я не доотримую, мені її теж треба самостійно фінансувати, тому що це гроші, які не доходять мені. Тобто мені треба десь брати ці кошти для того, щоб запускати нові етапи там виробництва, наступні цикли. Відповідно, тут так само прораховується зміна по дебіторській заборгованості, да, скільки мені потрібно буде вливати грошей, щоб фінансувати цю дебіторку. Тут це розраховується автоматично, я ж там супер великі формули не вдавалась. Зможете їх подивитись тут в Excel. Но цей от оборотний капітал – це, по суті, сума грошей, яку нам потрібно вливати в бізнес. Тобто на старті нам потрібно влити 487 тисяч. І потім додавати ще 4875 в лютому, 4924 там, в березні і так далі. В чому суть цих грошей, да, коли ми розраховуємо цей кешфлой, цю оборотку по виробництву? В тому, що ми ось тут от прибуткові, да, ну, я там зараз поверну, наприклад, 50%, у нас є прибуток 37-75, у нас тут все окей, але по грошах у нас мінус 572, мінус 539, тобто, по суті, в перший місяць ми взагалі не можемо, да, себе профінансувати, нам потрібно влити гроші. 572 тисячі потрібно вкласти в свій бізнес, тобто у нас тут є оборотний капітал на 600, там частина перекривається за рахунок прибутку, але при цьому 572 все одно залишається мінусом, який потрібно влити в свій бізнес. Потім я поступово тут виходжу в плюс, да, і мені потрібно довлити ще в бізнес і ще 32 тисячі, потім і ще 34 тисячі. І в мене в результаті оцей мінус, да, я спочатку вкладаю 572, потім поступово, як я починаю заробляти, він у мене зменшується. Ну тут, наприклад, в цьому кейсі ми не відбиваємо, тобто період окупності не наступає. Тобто ми зменшили свій мінус до мінус 129 до початку року, до кінця року, да? Тобто 572 влили, мінус 129 і фінальним результатом у нас залишилось в кінці. Тобто, по суті, 400 ми вже відбили, да, в грошах. Ну, напевно, період окупності наступить тут по цьому кейсу на другий рік діяльності вже. Це те, чому там важливо складати прогноз по грошових потоках, да, і прогноз по P&L. Ясна справа, що тут просто розрахунок оборотки, да, і така формула. Ну, а ви можете просто, коли ви плануєте свої доходи і витрати, один раз одну вкладку зробити з розрахунком P&L, а другу вкладку вже зробити з розумінням того, наприклад, доходи. Якщо ви продали сьогодні, то коли ви отримаєте дохід? Це аванс там чи постоплата? І так само з витратами, да, як коли ви там закуповуєте якусь сировину, ну, ця історія характерна для всіх, у кого є виробництво або склад. Оборотки немає як такого поняття в сфері послуг, тому що вони там спочатку продають проєкт, да, а потім в кінці місяця тільки платять зарплату, тобто у них немає цього циклу. Ну, там є, в принципі, свої проблеми. Це із кейсів. У вас буде цей приклад цієї моделі, зможете теж спробувати там погратися, можна зробити копію, представляти свої показники, буде такий самий ще пустий документ у вас. Це, в принципі, те, що там потрібно вам для того, щоб скласти свій такий першопочатковий там фінансовий план, скласти прогноз по P&L і по кешфлоу. Або хоча б по P&L, тобто це саме такий мінімальний формат, по кешфлоу хоча б зрозуміти просто скільки грошей, в який період потрібно, тобто коли потрібно капітальні витрати вам профінансувати, тому що найбільша відмінність зазвичай в стартапах. Там є частково в обороті, але частково є в капітальних інвестиціях, які потрібні там на розробку, на запуск продукту, на купівлю обладнання і так далі. В цьому теж може бути відмінність між грошами там і прибутком, по суті. Так, переключусь назад на презентацію. Зараз.
Власне, що з цього всього, да, з цієї всієї інформації, не можна ставитись до управління фінансами, кошти є, ура, коштів немає, все пропало, тобто це вже наслідки ситуації, тобто нам потрібно навчитися планувати, це наш такий перший етап, да, зробити фінплан для свого бізнесу, для своєї ідеї, і взагалі зрозуміти, чи є бізнес в цій ідеї. І якщо немає, то прийняти рішення, що з цим зробити, да, тобто попередити свої ризики наперед втрачання грошей, то десь уже, можливо, до моменту настання там якихось витрат спробувати їх оптимізувати. Звітність – це не складно, да? Тобто нам потрібно вести облік вам уже в будь-якому випадку грошей, які прийшли, грошей, які пішли, скільки ви профінансували, все одно в будь-якому випадку вже складаємо. Беремо P&L, рахуємо свій плановий прибуток, який в нас має вийти, да, в компанії. Ну, аналізуйте свій баланс вже тоді, коли він у вас буде. В ідеалі, коли ви дійдете до ось такого дешборду, да, тобто, в принципі, власникам і там інвесторам можна показати все у вигляді графіків, можна у вигляді скорочених табличок показувати. Но, в принципі, це там основна штука. От якщо у вас там потім фінансова звітність зводиться до там основних 10 там графіків, да, і там декількох показників, то це вже можна вважати, що ви там дуже круто налаштували свою фінансову звітність компанії. Ну і, звичайно, ми контролюємо прибуток, це ефективність бізнесу, там, дебіторка, кредиторка, що нам повинні клієнти, це дебіторка, те, що ми повинні комусь, це кредиторка. Продажі завжди контролюємо на тижневій основі, кошти як стабільність взагалі кожного дня там, і кожного тижня, ну і дивіденди, це в результаті в бізнесі потім ваш кайф, і це теж потрібно якби планувати і контролювати, тобто не думати, що просто створюємо бізнес заради бізнесу. Бізнес має генерувати прибуток, має генерувати дивіденди, хоча б там для того, щоб рефінансувати, да, повертати там інвесторам, і для того, щоб бізнес, в принципі, зростав. Ну і приділяти час фінансам, тобто хоча б 1-2 години в тиждень для аналізу там грошових потоків оплат і один день в місяць там для повного аналізу взагалі всієї звітності. Зараз на етапі старту я би радила вам просто зробити свою фінансову модель і потім кожен місяць дивитись, як ви по ній рухаєтесь, тобто в розрізі показників, тобто скільки продажів, які витрати, що пішло по плану, що не по плану, у вас все буде йти не по плану, все буде змінюватись, але от цей от фінансова модель, це має бути вашим калькулятором, да? Не намагайтесь, тобто ви будете жити в постійно в змінах, але треба мати якби оці сценарії, що якщо. Це, в принципі, те, на що має вам відповідати фінансова модель. Тобто, якщо я буду продавати за таку ціну, то що в мене буде? А якщо я там вирішу, що мені потрібні додаткові витрати на маркетинг, чи зможу, чи ні, а що в мене вийде? Оце, в принципі, там задача фінансової моделі, те, що вона вам має дати.